Абсолютно зрозуміло, що нам потрібна кардинальна зміна нашої економіки для того, щоб ми вийшли на європейський достойний рівень добробуту. Те, що ми не реалізували свій потенціал за 25 років, це дуже м'яко сказано. Є тільки три варіанти, якими можна змінювати будь-яку систему, в тому числі національну економіку. Перший рівень змін системи. Я попрошу показати перший слайд. Це реформація системи. Що таке реформація? Це трошки поліпшити те, що ми вже маємо. Рівень амбіції на цьому рівні зміни системи – це втриматись на плаву, це вижити. Другий рівень – це трансформація. Трансформація, коли ми створюємо якісь нові індустрії, коли ми суттєво змінюємо суспільний уклад, політичний уклад, економічний. Це дозволяє замінити певні неефективні блоки і вийти на інший рівень амбіції, наздоганяти лідерів. Але для України недостатньо і цього рівня. Третій рівень, якими йдуть країни-лідери в світі, це створювати системи світового рівня і ставати номер один в певних нішах, в певних галузях, ставати світовим лідером. Це третій рівень амбіції, якого абсолютно заслуговує Україна і для якого ми маємо насправді всі абсолютно необхідні ресурси. Безумовно, що кожен з цих рівень змін, він має свій інструментарій. Тобто неможливо досягати інноваційних результатів і ставати глобальним лідером через якісь інструменти, які налаштовані на рівень реформації. Якщо ми з вами подивимося, що відбувається сьогодні, то сьогодні і Сполучені Штати Америки, і Європа, я не кажу вже про успішні азійські країни, вони знаходяться на рівні інновацій і в крайньому випадку на рівні трансформації. Ми же початківець в реформах. Тому перше – це зробити такий фундаментальний сув нашої свідомості, наших амбіцій. І під це, безумовно, забезпечувати правильний інструментарій. Другий слайд, будь ласка. Я хочу вам сказати причину того, що ми сьогодні почули тут і в ролику, і від прем'єр-міністра. Чому ми бідні? Тому що наша економіка сьогодні на 95% залежить від цін на сировину в світі. Не від уряду, не від політики, яка проводиться сьогодні чи не проводиться, а від цін на сировину. Тому що ми потребуємо іншої якості, іншого класу перетворень в економіці. Якщо казати про конкретні можливості, то Україна повинна сьогодні для того, щоб перейти з рівня реформації, перестрибнути навіть трансформацію і стати інноватором, ми сьогодні повинні зробити дуже сміливі ставки в контексті 4-ї промислової революції. Розвинути ті галузі, які ми можемо сьогодні змасштабувати в 3, 5, 10 разів, створити нові галузі, яких не існує, а через 10 років це може бути 10-20 мільярдів доларів. Ми можемо стати глобальним гравцем на цих ринках, створити нові ніші. Безумовно, само собою, це ніколи не відбудеться. Це може бути результатом цілеспрямованої, продуманої, мудрої політики влади. І я хочу наголосити, що ми повинні артикулювати ці цілі, ці смілі пріоритети в таких документах, як Smart Specialization Strategy для України, для того, щоб мати спільний інтерфейс взаємодії з Європейським Союзом. Ми маємо закласти ці сміливі цілі і пріоритети в Country Partnership Framework чи Country Partnership Strategy Світового банку, для того, щоб мати гідне партнерство з міжнародною спільнотою, реалізуючи наші цілі. І останнє. Третій слайд, будь ласка. Я абсолютно впевнений, що на шляху цих системних і глибоких перетворень ми постійно маємо звіряти, а чи правильно ми рухаємося через такі прості і єдино правильні показники економічного успіху, які визначають, чи стає нація більш щасливою, чи стає країна більш авторитетною в світі. Це такі показники, як створення нових робочих місць, залучення інвестицій, збільшення високотехнологічного експорту, зростання доходів громадян. І я думаю, що
оцей комплекс заходів, зміна пріоритетів, встановлення правильних пріоритетів, забезпечення їх інструментами досягнення і помножена на політичну волю, вони дадуть Україні абсолютно якісне нове майбутнє, на яке ми заслуговуємо. Дякую. Дуже дякую, пане Галасюк.